Мешканці 8 будинків у Луцьку вже 3 дні без тепла. Все через те, що на тепломережі помітили витік та перекрили подачу централізованого опалення. Коли мешканцям нарешті відновлять ці комунальні блага, дивіться в наступному сюжеті. Роботи по ліквідації витоків на тепломережах Луцька тривають. Працівники Луцьктепла працюють у 4 районах міста. Складність полягає в тому, що місця поривів знаходяться під проїжджими частинами. Тому, щоб не пошкодити дороговартісне покриття, люди вже 2 дні працюють вручну. Однак вже сьогодні задіяли спецтехніку. Зокрема, на вулиці Сенаторки Левчинівської 3 будинки ще досі без централізованого опалення. Не вдалося в суботу провести цій бригаді завершити роботи, тож там виникли деякі ускладнення, і сьогодні продовжують там роботи. Я думаю, що може до кінця дня сьогодні вдасться завершити роботи і відновити подачу централізованого опалення на тих 3 будинки. Ми мали ліквідувати, але ж бачите, не можна її пропнути під дорогою. Бруківка сильно низько, і там воно мінвата, стара ізоляція, ми не можемо її витягнути, вона заважає нам. Тепер взяли екскаватора, бо вручну нічого не виходить. Взяли екскаватора, просимо, допомагає він екскаватору. Ну, таке, а дуже мала відстань. Однак найскладнішою в місті лишається аварійна ситуація на вулиці Данщина. Там ще з 6 листопада мешканці 8 будинків без опалення. Ми зараз знаходимося на вулиці Данщина. Прилад показав, що витік тут. Зараз за моєю спиною підіймають плити, і ми зможемо побачити, чи є там порив. На жаль, місце витоку знайти не вдалося, тому мешканцям прилеглих будинків потрібно набратися терпіння. Самі ж люди схвильовані. Кажуть, в квартирах холодно. П'ятницю виключили, і до цих пір немає, і навіть не знаємо, коли воно буде. Тому що хтось обіцяє день, хтось обіцяє десь там, можливо, сьогодні ввечері включать, хтось каже, ну 2-3 дні це як мінімум. То тут просто не знаєш, що чекати і чим в тій квартирі вже обігріватися. Тепломережа тут протяжністю майже 80 метрів, тому місце пориву знайти складно. Працівники продовжать ремонтні роботи на вулиці Данщина і завтра шукатимуть витік. Однак вже меншими ділянками. Мешканцям вулиці Відродження 14 пощастило більше. Адже тут причину витоку знайшли швидко і вже закінчили ремонтні роботи. Та подали тепло до осель лучан. Місце ремонту вже ізолювали, перекрили плитами та засипали. Комунальники прогнозують, через кілька днів відновити подачу тепла та гарячої води вдасться до всіх будинків, на території яких нині тривають роботи. Анна Романчук, Неля Прокопчук для новин на час.